Вітаю! Ви дивитесь програму «Слово», і сьогодні ми будемо говорити про інформаційну безпеку України, про те, як відрізнити правду від брехні і як протистояти пропаганді. Я вже з радістю представляю гостя студії. Це Василь Васильович Лозанчук, заслужений журналіст України, професор, доктор філологічних наук, завідувач кафедри радіомовлення та телебачення Львівського національного університету імені Івана Франка. Ось, власне, приводом для зустрічі стала презентація книги, яка в рамках книжкового форуму у Львові відбулася. Це є книга Василя Васильовича Лозанчука «Інформаційна безпека України. Теорія і практика». Розкажіть нашим глядачам кілька слів. Дякую, доброго здоров'я вам. Мені дуже-дуже приємно показати вам цю книжку «Інформаційна безпека України», у якій я намагався відповісти на ті дуже складні питання, чому виникла російсько-українська війна, чому це війна цивілізацій. У ній простежуються форми і методи російської політики, ідеології і діяльності російських засобів масової інформації сьогодні супроти України. І розглядаю кілька аспектів. Є безпека економічна, екологічна, військова. Я беру інформаційну, гуманітарну, яка є в основі інших безпек, я так вважаю. Коли є національна свідомість, є правдива, знання правдивої історії, тоді людина може себе ефективно реалізовувати у будь-якій сфері. Знаєте, я розумію, що за цією книгою чимало молодих майбутніх журналістів навчатимуться. Все ж таки хочу запитати у вас, які виклики на сьогодні стоять перед журналістами, на ваш погляд? Найголовніший виклик – це те, щоб доносити до української громадськості, до російської громадськості і до європейської громадськості правду, історичну правду про Україну, яка століттями була в лоні Російської імперії, і століттями російська політика була спрямована на винищення української душі, української мови, української культури, української духовності. І нині дуже важливо донести до людей розуміння, що кожна нація має право своє природне на існування. Японець, турок, поляк, росіянин. Ну а чому українець не має цього права? Він такий же самий. І краса світу в розмаїтті культур, в розмаїтті мов. Я намагався давати відповідь на ці питання. Безперечно, але ж ми не можемо протистояти, насправді дуже складно протистояти оцьому потужному пропагандистському механізму, який працює. І як, взагалі, як жити з цим, як боротися з цією пропагандою, яка від країни-агресора поступає? Ну, якщо брати ситуацію в Україні, то я завжди так собі міскую, глядачі погодяться зі мною чи ні, є два важливіших аспекти. Один аспект – це політика державних очільників всіх структур, від найвищого до найнижчого, і діяльність кожної людини, зокрема. І це має бути в органічній єдності. Ми маємо розуміти, що розвиватися Україна, журналістика, культура, мистецтво, література, як це в будь-якій державі, на засадах в Україні україноцентризму. Тобто все те, що відбувається в Україні, і все те, що відбувається у світі, ми маємо показувати, розповідати, доносити до людей з позиції інтересів української родини, української людини, українського суспільства, української держави. У цьому немає нічого агресивного. Ні, навпаки, це гуманістичний принцип. Так само, як це роблять японці в Японії, китайці в Китаї, поляки в Польщі і так далі. Оце такий підхід. І на основі цього ми в Україні від державних структур, громадських структур до чисто приватних маємо формувати свою поведінку, свої вчинки, свої дії на засадах українсько-центричної парадигми, як ми кажемо. Оце є головне. І для того, щоб ми могли потужно давати відсіч маніпулятивній російській пропаганді, бо війна почалася насамперед спочатку в головах
російських громадян, в головах тих громадян в Україні, які були поза впливом української політики, ідеології, мистецтва, а були під впливом російської маніпулятивної пропаганди. І отже, ми маємо знову намагатися дійти до кожної людини, щоб його в голові, в його серці відчувалася любов і потреба української держави. Колись в одній із телевізійних передач, то десь років з 5 чи 7 тому, йшла мова про історичний аспект польської держави. І там наводилася така думка, що Польща ніколи не загине, Польща не загине ніколи, бо Польща є в серці кожного поляка. От що, ми маємо це помагати, і телебачення, і радіо, і школа, і всі інституції, щоб в кожного громадянина України, незалежно від національності, була Україна. Бо він тут народився, це його батьківщина. Саме так, цілком з вами погоджуюся. І перш за все, мабуть, і наше завдання, завдання телебачення, щоб воно було єдиним, щоб українська мова і історична правда доносилася до кожного глядача. Чи погоджуєтесь? Безперечно, пане Роман, я захопив тут і покажу, є такий журнал, на жаль, що він є, «Русське слово». Цей журнал виходить в Красному Луче Луганської області. І що тут на сторінці титульній написано? «Русські, українці, білоруси, єдиний народ русський». А зареєстрований цей журнал був в 96-му році, Держкомвида в Києві, переєстрований у 2006-му році. Отже, в Україні дали дорогу маніпулятивно російській антиукраїнській пропаганді. Бо дивіться, нині що хоче Росія, особливо, підпорядкувати собі, це вже не перший рік, а сотні років, історію України від Русі, від давньої української держави Русі. І це їй потрібно, бо якщо не вкрасти історію Русі, то Росія починається з 14-15 століття. А вони хочуть бути, що вони є найдавнішою державою на цих східних слов'янських теренах. І от тому і ще за Єльцина підкрили пам'ятник Ярославу Мудрому в Ярославлі, казали, що це збиратель русських земель. А тепер, уклавши історію і пам'ятник Святому Володимиру у Москві, мовляв, Володимир святив Росію. Та він ніколи не святив Росію, бо ні росіян, ні Росії, як такої, ще на світі не було. Були Русь, були русичі, були поляни, то є плем'ян, на основі якого утворилася українська нація. Тобто ці речі ми маємо знати і доносити до людей. Мені так видається. Але знаєте, дуже прикро, що такі видання дійсно є і їх поширюють. Ми розуміємо, що вони мають дуже негативний вплив для української державності. Як от нам відрізняти такі речі? Як відрізняти правду від брехні? Пане Романе, я спробував дати відповідь на це досить складне, об'ємне питання у цій книжці. Я тут розглядаю такі аспекти, щоб ми знали правду. От я знаю, що у нас часу мало, нагадаю, які розділи є. Ну, крім того, що перший розділ – це інформаційна безпека як навчальна дисципліна, що ми там беремо, безпека і загрози у всіх аспектах, а потім – історична правда – джерело національної свідомості. Правда. Потім розділ – мова – основа безпеки нації і держави. Захист української культури в умовах російської неоімперської агресії. Визначальна сила національної ідентичності. Безпекова складова відновлення єдиної помісної української церкви. Інформаційно-психологічні засади утвердження української України. І останній розділ – просвітницька маніпулятивна пропаганда. Отже ж, ми маємо всі структури, як державницькі, як громадянські, від найвищих до найнижчих, функціонувати на засадах україноцентризму. Цього вислову нема чого боятися, бо цей вислів, і ця думка, і ця теза, і це поняття базується на засадах націоналізму. А націоналізм – це не шовінізм, який в Російській імперії. Це є природні явища. Є блискуче досягнення професора Монастирського, і Бочковського, і Сміта, і багатьох інших. Націоналізм як гуманітарна сутність розвитку нації. А шовінізм, нацизм, фашизм,
що нині увібрала російська ідеологія і перетворилася у рашизм. Найнебезпечніше явище. Це треба розрізняти і не боятися відходити від цього, бо ми ще інколи в полоні радянської комуністичної пропаганди, що націоналізм – це щось таке з рогами, з копитами. Ні. Інтернаціоналізм базується на засадах націоналізму. Загальнолюдське на засадах націоналізму. Ну не може бути загальнолюдських цінностей без національних цінностей. І ось в цьому контексті, і отут має бути державна політика. Щоб ми могли утверджувати українське слово, українську мову у всіх клітинах суспільного і державного організму. Я не знаю, у вас може є це питання, а може нема, щодо закону про освіту, і де є сьомий пункт стосується мови, який викликало сьогодні збурення в Угорщині, Румунії, Молдові і Польщі, а в Росії взагалі. Мовляв, не має права президент підписувати такий закон, бо там начебто ми спонукаємо національні меншини угорців, румунів, поляків, молдаван, росіян позбавлятися своєї рідної мови. Ну це є, вибачте мені, брехня. Це неправда. Навпаки, та стаття обмежує українськість в Україні. Але ми хочемо, щоб ті представники різних націй в Україні відчували себе синами і доньками і не були ущерблені. Якщо він не знатиме української мови, то як він буде складати іспити у вищі навчальні заклади? Як він буде вчитися? От. І ще тут одне, це найважливіше. Таким чином він може тоді ставати на щаблі державного управління в Україні. А якщо він не буде знати мови української, лише румунську, лише угорську, то він буде жити в тому селищі, в тому селі, не маючи сам себе, закриваючи в ту клітку, не виходячи на терени української держави. Це один аспект. А другий, можливо, він надто гострий. Те, що сталося в Криму і загарбання частини Луганської, Донецької областей сталося теж тому, що там, на жаль, не було достатньої кількості українськомовних шкіл, у вищих навзальних закладах не вчилися українською мовою за окремими там винятками, факультетами. А що? Угорці, румуни, хай не ображаються, молдовани хочуть, щоб їхні представники їхньої нації не знали угорської, румунської, польської мови, молдовської. І таким чином за певних історичних складних обставин стали місцем для відокремлення від України? Ні в якому разі. Це єдина українська земля. Ми не претендуємо на чужі землі. І в цьому питанні дарма такий підняли хаос. Це є гуманістичний підхід. І оце слово українське має стати імпульсом, має стати сутністю розуміння місця людини в Україні і на землі. Я вас доповню, адже мова є складовою генетичного коду нації. Це має бути основою будь-якої нації. І, мабуть, не варто піддаватися на провокації зовнішні, які змушують нас обмежувати свою мову. Ні в якому разі. І ще треба пояснювати представникам наших сусідів, бо я переконаний, що цей сир-бор, як кажуть, розгорівся насамперед під впливом російської маніпулятивної пропаганди, російської позиції щодо ставлення України. Бо, на жаль, в Росія, як імперська держава, і є такі ще прихильники імперського мислення і в Польщі, і в Румунії, і в Угорщині, на жаль, які хотіли би розпанахати Україну. Бо є такі ідеології, а та частина східна йде до Росії, а ця частина до Угорщини, а ця до Румунії, а ця до поляків. І все, бо то штучне утворення, як коли сказав Путін Бушу на одній із нарад в Будапешті. Ну це знову ж таки неправда. Давня історія України від... В літописі Нестор літописець записав, у 852 рік він питає, звідки пішла Руська земля? І відповідає, у 852 рік вперше було названо Русь, цю землю полянську, Русь. От звідти йде Русь? То наша давня українська держава.
Знаєте, щоб наша держава була єдиною, мені видається, що кожен українець має бути і активним громадянином, має брати участь у суспільних процесах і перш за все бути патріотом. Чи не так? Безперечно, це є суспільно-політичні такі засади громадської діяльності. Але крім цього, щось мене дуже вражає наші інколи побутові речі. Таке зневажливе ставлення до середовища, в якому ми живемо, до мови спілкування, до культури своєї, а схиляння перед чужим, перед попсою московською і іншою. Так інколи є таке прекрасне джерело там недалеко на гетьмана Мазепи, вулиці. Зробили коло того джерела люди сміттярку. Вкрали зверху в тої краниці кришку металеву, мабуть, здали десь на металобрухт. А вода прекрасна. А це хто прийшов? Це що, прийшли з Мурманська? Чи з Новосибірська? Це ми, українці. На цьому кожному кроці. Тобто громадське бачення, розуміння, перспективи розвитку історії України, утвердження як держави і чисто свого побутового. І ми, наприклад, вважаємо, що тут школа, дитячий садок, школа, вищий навчальний заклад – це ті місця, це ті кузні, де мають допомагати молодим людям утверджуватися як українцям за духом, за сутністю, за прагненнями, за вчинками. Не можу не запитати вас про кузню львівської журналістики. Ви, як завідувач кафедри радіомовлення і телебачення Львівського національного університету, маєте змогу щодня спілкуватися з великою кількістю молодих людей, навчати їх. Яке от завдання професора в тому, щоб ці молоді люди, які хочуть бути журналістами у майбутньому, були саме такими активними громадянами і мали б патріотичну позицію? Дякую, пане Романе. Ви мене так питаєте, формулюєте думку, а я собі думаю. Та на львівському телебаченню, по-моєму, 90%, якщо не 95%, це випускники нашого факультету. На львівському радіо, телерадіокомпанії «Люкс», в газетах. Я не кажу, що ми викладачі, супервикладачі, що у нас немає недоліків, так як я і не кажу, що немає недоліків у журналістській праці у львівських журналістів. Але ми намагаємося прищепити студентам таке почуття – професійний патріотизм. Тобто ми маємо відчувати свою потребу творити добро в найскладніших ситуаціях для української суспільності. Це одне. І намагаємося прищепити студентам розуміння не просто інформація як інформація, а розуміння інформації для осмислення подій історичних, нинішніх і майбутніх. І я собі поставив за завдання, навіть у цій книжці «Інформаційна безпека України», тут є кілька абзаців, яка його мета, яка стосується студентів, я не буду це говорити, але дати комплекс системних знань студентам. Ми це намагаємося. Щось вдається, щось не вдається, але я горджуся, тішуся, що на нашому факультеті вчаться дуже-дуже багато цікавих, мудрих, цілеспрямованих людей з усієї України, до речі. У нас вчаться діти з усіх областей, не лише львівські. І це дуже добре. І ось наше завдання – допомогти їм утвердитися як фахівцям, як громадянам, як патріотам, не піддаватися маніпулятивному впливу, що про ворогів не можна говорити як вороги. Це нав'язують нам дискусію з приводу стандартів. Баланс думок і точок зору. Я за баланс думок, але щоб ці думки були в контексті утвердження української України як стратегічна мета. І тут ми можемо дискутувати. А не дискутувати, під кого віддати Україну – під Варшаву, Будапешт, Бухарест чи під Москву. Безперечно, погоджуюся з кожним вашим словом і вважаю, що все-таки інформаційна безпека України загалом залежить в тому числі і від інформаційної безпеки. І будучи підкованим, ми зможемо протистояти нашому агресору. Пане Василю, я вам дякую за розмову, дякую глядачам, що провели цей час із нами. До нових зустрічей. Дякую.